У російському порту «Кавказ» біля Криму був уражений черговий паром. Зеленський свора вірять, що ВСУ зможуть добитися успіху, якщо отримають розрішення на применення дальнобойних западних ракет, вроді французьких «Скальп» або британських «Сторм Шедоу». Йдеться про «Акватрейдер», що зараз зветься «Конротрейдер». Відомо, що на залізничному паромі було 30 цистерн з паливом. Саме внаслідок цього на місці фіксували величезну пожежу, кадри якої вже охопили мережу. Звуки вибухів з боку Тамані чули і в Керчі, дим бачили із багатьох районів міста. Вочевидь, такий інцидент важко приховати, тому росіянам довелося визнати, що порт опинився під атакою. І про ніяке збиття мови йти не може. Пропагандист стверджують, що удару по порту «Кавказ» могли завдати українською ракетою «Нептун», яку, ймовірно, запустили з Одеської області. Однак думки різняться. Дехто скаржиться, що це були ракети «Атакамос» і «Сторм Шедоу». Почнемо, звісно, з ударних новин. Сьогодні вночі підрозділи військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по позиції зенітного ракетного комплексу С-300 біля населеного пункту Новошахтинськ Ростовської області. Про це повідомив наш генеральний штаб. По відстані це десь 160 кілометрів від лінії фронту. І ми в рамках агенції Defense Express зробили припущення, що, ймовірно, українська сторона використовувала для ударів ракетний комплекс «Нептун», тому що на таку дальність в арсеналі ВМС України, власне, є оцей комплекс, який ми зараз бачимо на екрані, і це вже не вперше, коли «Нептун» використовується для прорідження російської системи протиповітряної оборони. А в самій Ростовській області, там знаходиться Новошахтинський нафтопереробний завод, і сподіваємося, що зараз туди навідуються наші безпілотники, бо С-300 їм вже не заважатимуть. І, до речі, вже в згаданій Ростовській області і досі горить нафтобаза в селищі Пролетарське. Після того, як там побували наші дрони, вже четверту добу там горить оці бази зберігання з дизельним паливом. Було знищено 20 з 74 резервуарів, і, власне, вони й досі горять. А ще сьогодні було завдано удару по низці російських областей нашими дронами, включно з Москвою, Московською областю. Міністерство оборони Російської Федерації заявило про нібито збиття 45 українських БПЛА на територію Московської, Брянської, Белгородської, Калужської та Курської областей, і ворог говорить, що це наймасовіша атака. Я певен, що наймасовіша атака ще буде попереду, бо зараз відбувається збільшення і інтенсивності, і масштабів використання наших ударних дронів по об'єктах в Росії. Це стає важливою такою ознакою системних дій наших сил оборони, на додачу до, власне, шокуючих ворога асиметричних дій з боку Збройних сил, як це зараз відбувається у Курській області. Там наступальна операція триває з 6 серпня, і де зараз відбувається просування наших військ на декількох напрямках, і включно з потенційним оточенням російських підрозділів у Глушковському районі після знищення і стаціонарних мостів, і нових ворожих понтонних переправ. При цьому на тлі оцього нашого наступу з'явилася публікація в виданні Bloomberg таким з назвою про те, що Росія і Україна не мають достатніх ресурсів для проведення наступальних операцій і відтак рухаються у глухий кут цієї війни. Це видання спирається на звіт розвідувального управління Міноборони США, а цей звіт є додатком, власне, до щоквартального звіту про виділення американської допомоги Україні обсягом 61 мільярд доларів, яка почала надходити з квітня. Так от, власне,
Це звіт за 3 місяці, які завершаються там 30 червня. І, власне, ці американські розвідники не включали ситуацію в Курську, тому що дійсно тоді її не було. І висновки, які там робляться, вони, власне, як на мене, дещо застарілі. Тому що зараз динаміка на лінії фронту суттєво змінюється. І єдине, що я б хотів би зазначити на підставі цього звіту, є питання, які поки що не мають відповіді, тому що фактично американська допомога передбачає виділення 61 мільярда доларів, десь 50 мільярдів доларів ідуть на американські оборонні підприємства, які виготовляють зброю для компенсації тих постачань, які були здійснені з запасів Пентагону для Збройних сил України, а в межах 11 мільярдів плюс ще залишки 4 мільярдів від минулого року, тобто фактично в межах 15 мільярдів доларів – це ті пакети, які мають виділятися Україні з запасів Пентагону на достатньо регулярній основі. Так от, на сьогодні десь використано з цього напрямку 1 мільярд доларів, при тому крайній пакет минулого місяця нараховував десь 125 мільйонів доларів, але фактично, аби всі ці гроші використати, надходження американської допомоги по передачі цих озброєнь з запасів Пентагону має становити десь в межах 2 мільярдів на місяць, аби дійсно до кінця фінансового року використати оці 15 чи 14 мільярдів, які передбачаються американською допомогою. Темпи виділення оцих коштів є занадто малими з точки зору того, що зараз виділяється. Тобто запаси є, але темпи скерування для потреб Збройних сил не є достатніми. І тому якраз, напевно, Зеленський і згадував буквально днями про те, закликав наших партнерів і Сполучені Штати, і інші держави збільшити передачу озброєння для Збройних сил України, тому що ритмічне і вчасне надходження і боєприпасів, і техніки, і бронетехніки, і інших систем озброєння – це те, що впливає зараз на лінію фронту. А далі, як це впливає на лінію фронту і Курська операція, і постачання озброєння, загалом ситуація, ми поговоримо з нашим гостем. Поки що ми очікуємо на зв'язок, але коли ми говоримо про боєприпаси, то варто згадати ще одну річ, тому що низка там закордонних ЗМІ, зокрема Financial Times, написала про те, що на тлі Курської операції в певних частинах Збройних сил відбувається перерозподіл і економія боєприпасів, тому що основні запаси скеровані на Курщину. Начебто це і так, але вчора, бо, як ми знаємо, була така виступ головнокомандувача Олександра Сирського, де він розповідав про особливості наступу на Курському напрямку, і там з'явилася низка діаграм, де, в принципі, було сказано про те, що зараз Збройні сили мають чи не найбільшу кількість боєприпасів, які вони використовують щодня, в межах 14 тисяч на день. Нагадаю, що коли не було американської допомоги, ми використовували від 3 до 7 тисяч боєприпасів на добу, але все-таки росіяни мають перевагу. Показники використання боєприпасів у російській армії, за даними, які наводив Сирський, становить десь 45 тисяч боєприпасів на добу. Так що трикратна перевага противника в боєприпасах зберігається.